Зимові традиції продовжуються, вони напрочуд теплі та родинні. І ми зараз дізнаємось про традиції наших пращурів від пластунів, які вже є у нашій студії. Тож зустрічайте, Рада Лісніченко, заступниця керівника з волонтерської роботи громадської організації «Пласт Дніпро», і Анна Кабанова, юначка громадської організації «Пласт Дніпро». Дівчатка, рада вас бачити сьогодні. І послухаємо, і почуємо взагалі, як же пластуни відсвяткували, як ще будуть далі продовжувати святкувати, тому що зимові свята ще не завершилися, а от їх багато, і вони як починаються, так і продовжуються аж майже наприкінці січня, так? Ну що, як пластуни взагалі готувалися і готуються ще до зимових свят? Рада, то до вас, мабуть, питання. Так. Коляда – це найперше, чого чекають діти-пластуни, тому що ми готуємося, це традиційна щорічна наша акція від маленького пташатка 5-6-річного і вже до юнака і до 16 років і далі. Діти готують костюми, обирають собі ролі до вертепу, вчимо колядки нові, шукаємо цікаві якісь і колядуємо містом, колядуємо в області і новий формат – це онлайн-коляда. Теж цікаво, єднає родини з усієї країни, родини з діаспори, кожен показує себе, свої вміння, презентує свій край. Як цікаво. А коляда, вона взагалі особлива в кожному регіоні. І ми знаємо, що всі якось по-своєму це бачать і відновлюють традиції також зараз вже в сучасному вигляді теж по-своєму. А які вам найбільше запам'яталися, які більше до душі, можливо? А саме колядки? Так. Тут ще я б хотіла трошки заакцентувати, що ті колядки, які зазвичай ми з мого дитинства звикли розуміти, що це коляда, стандартна, це там, дайте дядьку п'ятака. Це не дуже коректно, це не є насправді колядка, це є примовка до повноцінної колядки, яка є пісенною, яка прославляє, яка є дуже довгою, і діти вчать її співати з дошею, з мелодією, і до того ще є віншування. Тобто віншування – це вже просто такий коротенький віршик, в якому звертається суто до родини, до якої прийшли колядувати. І часто йде коляда, яку співають хором, і потім діти по черзі вже віншують. Це та традиція, уламки якої збереглися за часи радянської влади, зараз вони відновлюються. А крім того, є ще традиція, ще більш давня. Там в коляді є такі герої не вертепу зараз, як по рожденню Христа зараз, так? В вертепі є такі ролі, як три королі царі, воїни, ірод, чорти. Є, може бути овечка, може бути коза, так. Обов'язково має бути звістар, який несе величезну зірку, так. Це зазвичай це вона має бути на 8 променів. Він заходить перший, і він, власне, і просить, там, дозвольте заколядувати. І далі вже заходить весь гурт. А до тих часів, ще давні колядки збереглися, збереглися і мелодії, і наспіви вже літніх людей, там, де основними героями це були тварини, наприклад, коні, які допомагали знайти наречені, оженитися. Це був місяць, сонце, вітер, це могла бути пташечка. І вони були іменні, тобто коли заходили до родини, то іменна колядка була до кожного, до парубка свої слова, до господині свої, господаря свої, до дівчини свої. Сюжети могли бути, наприклад, що три товариші поїхали на полювання, а там ще й знайшли гарну наречену. Так, так, так. Це справді так. Дуже таке театралізоване дійство. Воно може бути поставленим, якщо вже люди готувалися, то готувалися вже серйозно. Тобто вони могли розівчити ті ролі, які їм треба виконувати. Ну і, звичайно, потім не з останніх, так, що дайте дядько там щось, так? Так. Бо все пропустимо, а перейдемо до головного. Так? Але
але з побажаннями усього найкращого, добра, щирості, так, у цій родині, особливо, якщо це іменне привітання, якщо ми звертаємось до господині, там, чи до господаря цього будинку, то справді люди будуть, мабуть, більш прихильні до нас, і вже, можливо, останні ті віншування вже можна і не говорити. Тобто і так буде зрозуміло, що господарі привітні до вас, і вони вам віддячать, так? Ань, як взагалі відбувалися ось такі колядування? Чи ходили ви з вертепом? Як взагалі було все? Ходили з пласунами, в бібліотеки, в книгарні, в торгові центри. Заходили, так. А яка в тебе була роль? Ангелик. Ангелик. Ти знаєш, справді, тобі дуже підходить така роль. Що ти говорила? Які були слова там в тебе? В мене не було слів, ми колядували. Були в інших слова. Угу. Ти просто там, як Янгол, просто ходила з ними, так? Хтось зірку носив, а ти, як Янгол, була поруч, так? Був костюм якийсь тебе гарний такий, так. Крила були? Крила, і діадема, і накидка. Угу. Так, ну ти ж щедрівки якісь знаєш, так? Так. Можеш нам заспівати трошки? Як так. Взагалі ти любиш, що тобі більше подобається? От щедрувати, колядувати, ходити як Янгол з усіма, чи що тобі найбільше до вподоби? Колядувати. Угу. Багато наколядувала? Так? Перерахувала вже гроші, мамі віддала? В себе залишила? Так? Щось будеш купувати потім? Так. Ага. Ну, Анечка, ну ти що, заспіваєш, можливо? Ну, тоді слухаємо. Щедрівочку, так? Щедрівочку. Ну, давай щедрівочку. Добре. Ой, летіла та й зозуленька, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Супер. Анечка, ну от бачиш, спочатку я ж до кінця проспівала, ну це ви всі Ні, це разом... уривочок. Ну, там так, ще уривочок, було. Ну так, ще багато чого. Там така ціла історія, так, так. І пам'ятаємо ми всі, таку найрозповсюдженіша, мабуть, така колядка, ось щедрівка, вибачте, так, і вона співається часто. Часто люди пригадують, особливо, коли це на Старий Новий рік, так, і така щедрівочка, вона дуже популярна. От на свято Водохреща щось готуєте, чи як це все буде відбуватися? Вона коляда вже потроху сходить на спад у нас, і у нас буде ще така збірка обов'язкова, це розколяда. Угу. А там, де ми приносимо наколядовані солодощі, печиво, цукерки, діти несказано цьому раді, ми проваджаємо коляду, і все з'їдаємо. Ділимо. Ну, це якщо щось залишилося, так? Так, зазвичай ми лишаємо. А, лишаєте на це свято. Угу. І після того ми вже готуємо наступні свої програми, готуємо вже, починаємося до весни, тому що весною буде 110 років Пласту, ювілейний рік. Це ми запрошуємо всіх містян, будемо робити міський такий захід, вимарш по місту пластунів. А скільки буде учасників? Вже почали готуватися? Чи ще поки що зимові свята відбудете і почнете? Так, відбуваємо так? вже. Угу. Так. І у нас організація, яка заснована на вихованні самозарадності і самовиховання, тому юнацтво обов'язково приймає участь, саме не тільки приходить на готове свято, а приймає участь в організації. І поступово вже юнацтво – це діти від 11 років. Угу. Ось недавно була акція, там, де навіть координатором була вже юначка,
Каріна, привіт тобі. Набирали собі команду. І ми дуже тішимося таким заходом, який вони організовують самі, набувають шишки, вчаться, а ми вже просто стоїмо поруч в якості підтримки. Угу. Ань, а в тебе є якийсь, як називається, твій вишкал, так? До чого ти прагнеш? І взагалі ось в цій організації там за якийсь час можна отримувати нагороди якісь, так? Щось там робити, до чогось хист мати, до чогось там прикладати більше зусиль. От що твоє найулюбленіше? Чим ти займаєшся в організації? В організації спочатку, як ти, оця ось хустка, це зароблене. Спочатку була жовта хустка. Заробила, так? Спочатку була жовта хустка в мене, новацька. Спочатку там робили така дитяча програма, там, де ми робили різні там майстерки, робили дитяче таке. А потім, коли мені дали цю хустку юнацьку, то це вже по-юнацьки там ми... Ну, за що тобі її дали? Ти ж кажеш, зароблена, то заробила. То чим ти таким... В таборі була. Ага, в таборі, так, це влітку. Так, готувала їжу там, мабуть, там дрова підкидала, що треба було робити в таборі. Чи ні? Чи щось інше? Ні. Ні? А розкажи трошки про це. Просто глядачі не всі знають, що значить табір в Пласті і що юнаки і дівчата можуть там отримати. Перед їжею ми молимося, а тоді їмо. І потім, як встаємо за столом, ми знову дякуємо і тоді. Угу. Так. Ну, а що ще робити там такого в таборі? Ще, ну, може, не знаю, може є ігри якісь, може якісь сумісні, не знаю, там чимось займаєтесь, ігри, так? Ігри були. Ще угу. Ми каталися на сапах, на байдарках. Угу. Так, ну, це такі розваги, так? Навіть каталися так, як вчилися, тому що табір – це не розважальний табір в Пласті, він виховного характеру, і ми за рік ті знання, які діти набувають, вони в таборі їх проявляють, є вмілості, які вони мають засвоїти на таборі і проявити себе, в кінці, здається, такий змах по цих вмілостях, і вони отримують, в залежності від того, скільки вони засвоїли, отримують нашивки. Потім вони один одному хваляться, скільки в мене, скільки в тебе. І так само табір точкується. Тобто від того, як діти проявляють себе в різних діяльностях на таборі, в активностях, так вони і отримують своє точкування. Я це хотіла якраз в Ані запитати, що ж там за активності такі були, ну за що дали тобі хустку. Ну так не зрозуміла поки що, ну що саме. Я так розумію, що багато чого ви там робили, відпочивали і десь жили ж на природі, мабуть, так? Це якісь намети були? Чи наскільки днів взагалі від'їжджаєте? Ми були в приміщенні. А, це табір просто був десь? Новаки до 11 років, вони ще живуть в приміщеннях. Угу. А юнаки вже повністю переїжджають в ліс. Головне, щоб там була вода. Угу. І все інше вони облаштовують вже власними зусиллями. В них є намети, звісно. Ну, це в майбутньому ще для Ані. Це в цьому році буде перший юнацький табір вже для Ані. Угу. Ну, Аня, тоді нам розкажеш уже все, що там було. Так, поки що це було в приміщенні, таке знайомство. Ну, не так, що одразу і в ліс, так? Ще так. Підготуватися треба. Вміти багато чого робити, мабуть, так, може багаті розводити, може треба знати, що там готувати, як орієнтуватися, бо там же може бути багато перешкод. І взагалі страшно, так? А, не боїшся до табору? Ну, там ще будуть, можливо, твої однолітки, так, або старші юнаки і дівчата, які зможуть допомогти, і тим більше з вами буде інструктор, так? Так. З приводу виховної роботи, от що вам здається на сьогоднішній день найголовніше взагалі у молоді, в підростаючому поколінні? Що їм треба дати і до чого їх треба, ну, змусити? Це так сказати не дуже хочеться, але все ж, можливо, і змусити в деяких випадках. Тут, може, краще слово мотивувати? Мотивувати, можливо, так. Так, тому що будь-яка дитина, вона талановита в своєму. Її треба просто розкрити, і це буває, це для того треба терпіння велике. І часто вони самі бояться показати, стати
цікавішим, ніж інші, десь більше себе проявити, ніж інші. От якось трошки, мені здається, тримаються такої маси, так? А тут, мені здається, що задача Пласту – це виховати саме їх провідниками. Ось починаючи від маленьких проєктів, коротесеньких, де вони зможуть себе проявити, відчути переможцем себе, відчути, як працювати з командою, як їх тримати коло себе, як досягти в термін з наявним бюджетом, правильно прорахованим, бажано їми ж самими, досягти результату, і потім ось це вже на прикладі власного успіху в них розправляються крила, і вони вже тоді готові для і більших проєктів. Можливо, будуть використовувати в своєму житті власному, це обов'язково такий досвід не залишиться десь там, а буде примінений, і я от впевнена, що такий досвід він знадобиться. І для дівчат, і для юнаків будь-якого віку, тим більше вони постійно набувають нових навичок і знайомляться з чимось особливим для себе. Тому це дуже добре. Добре, що є така виховна робота. А от, Ань, дякую, що заспівала нам сьогодні щедрівочку. Раді, що ви були сьогодні в нашій студії. Отож, хочеться побажати успіху. Ну і, звичайно, коли будемо мати таке вже свято з великої організації, то, звичайно, будемо раді бачити вас у нас, у нашій студії. Ну, а ми з вами прощаємось. Бажаємо вам гарного понеділка. Нехай все буде добре, а ми зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.